Після аварії на Чорнобильській АЕС 26 квітня 1986 року для її ліквідації в Чорнобиль з усього Радянського Союзу прибули ліквідатори, які героїчно долали наслідки вибуху 4-го енергоблоку. Разом з людьми в зону техногенної катастрофи було відправлено велику кількість різноманітної техніки, як цивільної, так і військової. Машини працювали там, де люди не могли працювати, адже радіаційне забруднення в Чорнобильській зоні у кілька десятків, а в деяких окремих місцях і в кілька сотень і навіть тисяч разів перевищувало гранично допустимий рівень. Після використання техніки її відправляли на спеціальне звалище. В інтернеті можна знайти багато світлин, на яких зображено цвинтар використаної чорнобильської техніки. Там є вантажівки, пожежні машини, бензовози, бульдозери, автобуси, військові гелікоптери та бронетранспортери, а також багато легкових автомобілів місцевих жителів. Адже під час евакуації з міста Прип'ять, неподалік якого розташована Чорнобильська АЕС, люди забирали лише найнеобхідніші речі. Більшість людей вірила, що зовсім скоро вони зможуть повернутися додому. До речі, відео про те, як жило місто Прип'ять до аварії на ЧАЕС, ви можете подивитися на нашому каналі. Кілька років тому виявили, що кладовище Чорнобильської радіоактивної техніки спорожніло. Знімки з супутника зафіксували абсолютно пусте поле, на якому колись були тисячі тонн радіоактивного металобрухту. Звичайно, у багатьох виникло цілком логічне запитання – куди поділася така велика кількість заражених радіацією машин? У цьому відео ми розкажемо вам про два головних кладовища чорнобильської техніки, як вона там опинилась і куди потім зникла. У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи були задіяні більше 1300 одиниць різної техніки. Самих лише пожежних машин на ліквідацію наслідків аварії було направлено більше 600 одиниць. Після роботи техніки у складних радіоактивних умовах її відправляли на мийки, де автомобілі обробляли спеціальним розчином. Ті автомобілі, які піддавались обробці, знову направляли на виконання поставлених завдань з ліквідації. Але в кінцевому підсумку абсолютно всі машини, бронетранспортери, гелікоптери та інша техніка настільки вкрилися радіоактивними частками, що використовувати її в подальшому було неможливо. Заражені радіацією машини мали різні долі. Одні автомобілі просто складали на закритій території, а інші закопували в землю. Переважна більшість використаної техніки була відправлена в село Розсоха Київської області, жителів якого на той час уже евакуювали. На території села зробили повноцінне звалище чорнобильської техніки, яке складалося з радіоактивного металобрухту. Загалом на цьому звалищі було зосереджено більше 400 одиниць різної техніки. За деякими оцінками, загальна вартість машин, які були залишені на полігоні в Розсосі, у цінах 1986 року складає близько 46 мільйонів доларів США. Ще одна стоянка техніки в Чорнобильській зоні розташована за 50 кілометрів від ЧАЕС неподалік села Буряківка. Це так званий пункт захоронення радіоактивних відходів. Окрім залишених на поверхні машин, на цій території були закопані в землю сотні тонн зараженого радіацією матеріалу з ЧАЕС, зокрема металу, піску та бетону, який привезли зі зруйнованого блоку ЧАЕС. Також під землею поховано техніку з найбільш високим рівнем випромінення. Саме тут знайшов свій останній прихисток німецький робот Джокер, який очищував дах Чорнобильської АЕС від графіту. Рівень радіації на цій території перевищує норму в десятки разів. На сьогоднішній день супутники фіксують спорожнілими всі кладовища радіоактивної техніки. Тож куди вона поділась? У кінці 80-х років справи у Радянського Союзу йшли достатньо кепсько. У той час у країні був дефіцит багатьох речей, у тому числі автомобільних запчастин. Саме тому з машин, які були на звалищі радіоактивної техніки, почали знімати запчастини та вивозити їх із зони відчуження. Знімали двигуни, радіатори та інші деталі, а також зливали з баків бензин. Цей процес набув більших масштабів після розпаду СРСР. Тоді заражені радіацією автозапчастини почали масово фіксувати на автомобільних ринках України. Трохи пізніше, вже у 2000-х роках, те, що залишилося на радіоактивному полігоні, почали потроху розтаскувати мародери і здавати на металобрухт. У 2013 році
Наразі вся техніка, яка залишилася на звалищі, була офіційно утилізована українською владою шляхом переплавки. Хоча й сьогодні в зоні відчуження можна зустріти багато різних транспортних засобів, які й досі продовжують нагадувати всім про події 1986 року. Друзі, якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про нашу державу, тоді ставте вподобайку під цим відео та підписуйтесь на канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!